спільними зусиллями діти зібрали 3000 гривень! Таку суму діти зібрали за 3 дні, але на досягнутому не зупинилися і продовжили справу. Важко, але в нас є мотивація збирати гроші на допомогу ЗСУ. Акцію діти придумали самі. Намалювали плакат про збір грошей для ЗСУ і щодня приходять до одного із супермаркетів міста. Спочатку ми хотіли розвеселити людей і написали, тобто, один сигнал, одне віджимання і скільки люди сигналили на машинах, скільки раз ми віджималися. Потім нам почали давати гроші і ми придумали давати ці гроші на ЗСУ. Не відходьте, приходіть, збираємо допомогу ЗСУ. Ми сильніші! Слава Україні! Допомагати нашим хлопцям, нашим ЗСУ. І я думаю, це повинен робити взагалі кожен українець, стояти за своїх. А тим більше, це ж дітки, це ж так класно. Пожертвувати гроші на армію вдруге прийшов житель Чорткова Олег. Радий, що діти підключаються до допомоги нашій армії. Добре, що вони розуміють ситуацію, що навіть така маленька допомога від них – це дуже багато. Ну і друге, що вони гарним, здоровим способом життя допомагають це зробити, це теж класно. Спершу хлопці відтискались самі, згодом до них долучились і дівчата. Я вирішила долучитися, бо в той день мій тато поїхав в ТРО, і мені було трохи сумно, і мої друзі вирішили зробити такий один сигнал, одне віджимання, таке, щоб розвеселити чортків. Я долучилася. Наразі дітям вдалося зібрати більше 20 тисяч гривень, каже мама однієї із учасниць акції Анастасія Ковбасюк. Жінка займається волонтерством, розповіла, на що планують витратити гроші. Коли вони зібрали перші гроші, вони прийшли до мене принести: «Тетя Настя, ми маємо гроші, візьміть на ЗСУ». Ми вирішили з дітьми, порадившись, витратити ці гроші на потреби ТРО, тому що батьки і хресні батьки наших дітей зараз знаходяться в гарячих точках. Початковою метою було придбати тактичні рукавички. Наразі нам вистачає грошей придбати і рації. Анастасія Чучкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.